Бережно розказує та й про свою біду, а я її слухаю і не знаходжу слів. Ой, баби, бабеньки, мій чоловік здурів. І сукні стильної зовсім не маю я, що за обличчям і руками не ляжу, а я тобі, коханий, ось що розкажу. Краще б купив би кілу фаршу для котлет. Жінками голими включив якесь кіно, а я йому тверджу, тільки одно –